У Кам'янському продовжують ремонт лікарень, шкіл і закладів культури. Зараз працюють на трьох великих локаціях. Ляльковий театр оновлюють зсередини та ззовні. У вересні 23-го вже планують вистави для дітей. У міській лікарні вперше за 130 років виконують ремонти покрівель, фасадів і систем комунікацій. Реабілітацію там проходять і наші військові. Очільник міста перевірив хід роботи. Із-за бойових дій фінансування проходить з певними затримками, але ми сподіваємося, що Європейський банк в повному обсязі профінансує ці два об'єкта освіти, і в цьому році ми також зможемо їх відкрити. Але до середини вересня ми плануємо відкрити тут зону віддиху, тут дуже широкий тротуар у нас по проспекту Шевченка. Ми хочемо до середини вересня тут зробити такий сквер, де наші мешканці також зможуть відпочивати.